Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Сьогодні поговоримо про медіацію. Що таке медіація, хто такі медіатори і чи допомагає медіація у вирішенні конфліктів досудово. Гостею нашої програми є директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Волинській області Наталка Смовірчук. Доброго дня, Наталка. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що таке медіація і для чого вона потрібна? Скажу, медіація взагалі – це процедура, це процес. Якщо так вже дуже коротко, аби зрозуміло, то це процес проведення переговорів з метою уникнення конфлікту, вирішення конфлікту і знаходження рішення, яке задовільнить сторони цього конфлікту. Дуже приємною новиною так є про те, що саме днями набрав чинності закон про медіацію, який був прийнятий місяць тому Верховною Радою. Чому приємною? Тому що ця підготовка до цього закону і якраз прийняття його закону вже триває кілька років. У світі слово «медіація» є чимось невід'ємним під час вирішення конфліктів. На жаль, в нас в Україні до цього часу ця процедура є маловідомою. І більшість громадян, і навіть наших глядачів, які зараз слухають, можуть вперше почути це слово «медіація», що воно таке. Тому дійсно хотілося би розповісти, донести до людей про те, що медіація – це є процес, процедура, який насправді допомагає вирішити проблему, вирішити конфлікт. І не просто вирішити так, як зазвичай традиційно в нас склалося звернутися до суду, нехай суд прийме рішення, зобов'яже сторони, і ми будемо незадоволені цим рішенням, але ж це ж суд, будемо його виконувати, може. Знову ж, підемо в виконавчу, виконавча служба буде нас стимулювати, аби це рішення суду виконати. І якщо ми проаналізуємо практику, то не завжди ці рішення судів виконуються і не завжди вони добровільно виконуються. А коли ми говоримо про медіацію, то це зовсім інше. Медіація – це коли ми, сторони конфлікту, зібралися і за допомогою посередника – спеціальної особи, яка називається медіатором, так, яка є кваліфікована, підготовлена і має певні навички. І ми за допомогою цієї сторін знаходимо рішення, яке задовільнить наші потреби та інтереси. Медіація – це навіть не про компроміс. Ні, це не компроміс, який досягається так в результаті переговорів, коли ми в чомусь уступаємо іншій стороні, домовляємося. Ні. Медіація – це ще більше. Медіація – це коли ми знаходимо спільне рішення, яке задовільняє всі сторони конфлікту. Чи це дві сторони, чи більше. Але воно таке, яке сторони приймають спільно, і воно є з високою гарантією таким, що буде виконане, оскільки ми домовились. Це наше рішення, і ми прагнемо його виконати. Без примусу, без рішення, без виконавців, так? Це добровільне рішення, яке ми погодились і прийняли. Тому я думаю, що майбутнє за медіацію у багатьох сферах вирішення конфліктів. Тому що саме медіація дозволяє нам зрозуміти причину виникнення конфлікту, так? Знайти рішення, яке допоможе його врегулювати. Після прийняття закону про медіацію 5 грудня 2021 року, я так розумію, що юриспруденція саме в цьому напрямку суттєво змінилася. Що саме змінилося в цьому напрямку? Ну, змінилося саме те, що в багатьох процесуальних документах так є так внесено зміни, які передбачають досудове врегулювання спору за допомогою медіації. І мова йде як про господарський процес, так внесено зміни до Трудового кодексу, до Земельного кодексу і так само до Кримінально-процесуального кодексу, який дозволяє провести процедуру медіації до вирішення, так, до винесення рішення в
судового рішення. І навіть за допомогою, ну не за допомогою, а рішенням суду, так, може бути зупинено так розгляд справи, оголошено перерву, а якщо сторони приймають, дійсно погодилися на проведення медіаційної процедури, то може бути і зупинено провадження у справі, так, для того, аби сторони могли врегулювати такий конфлікт за допомогою медіації. І це важливо, оскільки, ну, процесуально це вже передбачено законодавством. Звісно, що, можливо, і зловживання будуть під час так розгляду спорів таким часом. Але ж якщо ми будемо дивитися з тої точки зору, що сторони йдуть в чи в медіацію, чи в суд з метою вирішити проблему, а не з метою затягнути її рішення, то це є позитивним моментом для того, аби досягнути так мети і вирішити цей конфлікт. Тобто цим методом можна скористатися як до суду, так і під час судового так, процесу. Правильно, так і під час судового. А що потрібно зробити заявникам, учасникам, сторонам для того, щоб залучити медіатора? Для того, щоб залучити медіатора, важливо добровільність, бажання і, ну, якраз бажання залучити медіатора. Якщо вже справа знаходиться в суді, то так необхідно повідомити суд про те, що учасники, сторони бажають зробити перерву, так, і звернутися до послуг медіатора для того, аби врегулювати, ну, ту чи іншу спірну ситуацію. На сьогоднішній день ми знаємо про те, що медіатори в Україні вже є. І вони вже є точно більше 10 років. Так? І є спілки медіаторів, є асоціації медіаторів. І якщо закон передбачає створення реєстру медіаторів, то вже на сьогоднішній день ми можемо знайти таких медіаторів шляхом просто пошуку в системі інтернет, так, для того, аби залучити цього медіатора. І, ну, медіатор може працювати як на платній, так і на безоплатній основі, так, як це передбачається законом. Сторони можуть залучати як одного медіатора, так і кількох медіаторів. Що стосується самої процедури, то вона набагато може бути проведена, якщо сторони зацікавлені, швидше, ніж сама судова процедура. Це також дуже важливо. Тому сьогодні залучити медіатора вже можемо, і можна було це робити і до прийняття закону, але зараз просто закон процесуально це дозволяє і дає таку можливість використовувати національне законодавство для врегулювання такого конфлікту. Які є основні принципи медіації? Медіації дуже важливо, от власне принципи, на чому базується медіація – це добровільність. Тобто ніхто не може примусити нікого брати участь в медіації. Сторони повинні самі прийти до того, що ми бажаємо добровільно взяти таку участь в такій процедурі. Ще одним важливим компонентом принципів є конфіденційність. Уся інформація, яка буде оголошена, чи буде відома сторонам, чи медіатору під час проведення цієї процедури, не може бути ніким ніде використана і нікому не може бути надана. Це незалежність, так, принцип. Медіатор – це той, хто незалежний. Той, який не буде ставати на сторону жодної сторони, він буде незалежний, і сторони будуть довіряти саме його незалежності. Неупередженим медіатор має бути, так? Він має бути неупереджений до кожної сторони, в нього точно не має бути жодного його інтересу. Важливим є самовизначеність сторін. Чому? Тому що ніхто, окрім сторони, не зможе вирішити, так, як саме він хоче досягнути кінцевого результату чи цієї мети. І це дуже важливе. Рівність сторін. Сторони рівні в медіації, тобто немає жодного переважного права якоїсь іншої сторони. І це також важливо, бо одна сторона, як зазвичай відбувається, ініціатива виходить з якоїсь однієї сторони. Якщо одна сторона залучає медіатора, може бути якась недовіра, так, іншої сторони, що це ж його медіатор. Тому от оця нейтральність і неупередженість медіатора зазвичай під час укладення угоди про проведення цієї процедури, вона обговорюється з двома сторонами. І
коли ця процедура, наприклад, є платною, то стандартно, правильно було би, коли за цю процедуру сторони платять одинаково в рівних частках. Так, звісно, що є можливості, коли інша сторона не може, є домовленості, може оплачувати інша сторона, але що стосується якраз цього неопередження і незалежності, то це теж є важливим моментом. Хто такий медіатор? Чи потрібно пройти якесь навчання для того, щоб стати медіатором і отримати, я так розумію, сертифікат медіатора? Так, закон передбачає, хоча і на сьогоднішній день медіатори, які вже діють, працюють, це дійсно люди сертифіковані, які пройшли відповідне навчання. Відповідне навчання якраз спеціалізація медіатора, і закон визначає, що це має бути не менше 90 годин навчання і не менше 45 годин якраз практичних навичок. Це важливо. Я скажу з своєї так, точки зору, коли я попала в медіацію, потрапила в медіацію, бо це дійсно можна говорити, що це попадання, бо це інший світ. Коли ти попадаєш в медіацію, ну, як процедуру і як пізнання її, ти розумієш, що все зовсім по-іншому, світ сприймається. Медіація – це про те, коли ми бачимо, ми говорили так, айсберг, і ми бачимо на поверхні води лише вершину цього айсберга. І це, наприклад, є частинкою конфлікту, але айсберг набагато більший, і дві третіх його знаходиться під водою. І що саме там, ми інколи самі не усвідомлюємо, бо ми не можемо зрозуміти так причини, наслідки і взагалі чому такий конфлікт. Ми зазвичай озвучуємо те, що ми бачимо на поверхні. І ми озвучуємо собі, і комусь, і цю претензію, цей конфлікт. Це саме те, що вже є результатом. А медіація – це саме про те, щоб знайти і подивитися, що там всередині. Щоб зрозумів, кожна сторона зрозуміла, що саме для неї важливо. Що вона очікує, що вона хоче отримати в результаті. Бо інколи ми говоримо одне, а насправді ми хочемо зовсім іншого і бажаємо зовсім іншого. І це дуже чітко прослідковується, наприклад, в конфліктах в сім'ї чи в трудових конфліктах, коли ми заявляємо одну якусь тезу, а насправді це зовсім про інше. Якщо, до прикладу, в судовому провадженні конфлікт вирішиться за допомогою медіації, так, провадження, воно закривається, чи буде повернення судового збору в такому випадку, чи ні? Так, закон передбачає. Я хочу сказати, що суду буде надана угода, так, про досягнення згоди, яка буде затверджена судом, якраз цей договір про досягнення мети, цілі, мети, домовленостей, так? І дійсно закон передбачає, що у разі, якщо судова процедура буде завершена, то 60% судового збору буде повернуто з державного бюджету позивачу. Тому це теж є, скажімо так, важливим, оскільки якщо ми подивимося про коштовні господарські так, спори, де сплачуються досить великі судові збори, то при проведенні процедури медіації ця сума буде повернута позивачу. Це теж є, скажімо, позитивом. Наскільки мені відомо, ви є медіатором, так? Так. Ви отримали сертифікат медіатора. Розкажіть, будь ласка, про якусь справу з практики, яку вам вже довелося врегулювати за допомогою медіації. Я розкажу для прикладу, так, як це відбувається. Оскільки якусь конкретну справу не можу розказати, то розкажу для прикладу, як це відбувається. Що таке медіація, аби зрозуміти. От, приходять дві доньки до мами, тримають один апельсин. Мама, я хочу цей апельсин, і я хочу цей апельсин. Ну, здавалося б, компромісом буде що? Розрізати апельсин на половинку, дати одній дочці і другій дочці, і все, і вирішено. Але чи будуть задоволені так, дівчатка від такого рішення мами? Навряд чи. І медіація – це саме про це, коли мама питає доньку, а для чого тобі апельсин? І вона відповідає, я хочу зробити цедру. А друга донька питає, для чого тобі апельсин? Я хочу зробити апельсиновий сік. І ось рішення, так, прийняте? Одна донька отримує повністю 100% від свого бажаного, і друга донька отримує повністю 100% від свого бажаного. Тому от медіація – це про це.
коли ми їм дізнаємося, що бажають люди в конфлікті, і вони це отримують. Тобто за рішенням суду ми можемо отримати якусь частинку, скажімо, того, що ми бажали, а за допомогою медіації ми можемо глибинно вирішити конфлікт, вірно? Звичайно, рішення суду, для прикладу, банальне рішення суду, наприклад, про розмір аліментів, так? Так, звісно, суд винесе рішення, стягне з відповідача певну суму, і далі ми питаємо сторін, чи задоволені ви цим рішенням суду, так? Позивач каже, ні, я не задоволений, тому що я хотів би більше. Відповідач, ви задоволені рішенням суду? Ні, я не задоволений, тому що це для мене занадто велика сума. І в кінцевому результаті рішення не виконується. Коли ми зустрічаємо сторін в процесі медіації, вони говорять зовсім про інше, так? Зовсім інші потреби. І інколи цю суму коштів можна замінити, наприклад, канікулами в бабусі, так? Одягом на кожен сезон, відвідуванням гуртків. І зазвичай такий конфлікт він створюється не потребами і інтересами, а інколи дуже глибоко стоїть питання, бажання комусь насолити, щось довести, щось доказати. А коли ми говоримо зі сторонами, вони починають усвідомлювати, що насправді вони не цього бажають. Вони не бажають просто стягнути гроші, бо насправді нікому не потрібні гроші, як гроші самі. Взагалі, так, дитині, наприклад, потрібна теплота, увага і любов, а не просто гроші. І дійсно медіація – це про продовження стосунків після вирішення конфлікту. Бо так, є рішення суду, ми його отримали, розійшлися і після цього ображені один на одного, так, незадоволені рішенням суду, не виконуємо. А медіація – це про те, що ми після прийнятого спільного рішення продовжуємо далі існувати, продовжуємо спілкуватися, продовжуємо вирішувати цей спір, бо він не може бути закінченим одним рішенням суду, так? Ми продовжуємо знаходити далі між собою можливості знаходити нові рішення. І дійсно є медіаційна процедура передбачає поетапне, наприклад, так, прийняття рішень. Якщо ми, наприклад, говоримо про вирішення спору, наприклад, побачення батька з дитиною, так? Його не можна вирішити один раз і назавжди. Змінюються обставини, змінюється дитина, змінюється вік, змінюються потреби і можливості. І це треба враховувати. І медіація це дозволяє. Ми можемо зустрітися через рік і обговорити, що нас не влаштовує, що би ми хотіли змінити. Ми можемо зустрітися через місяць. Ми можемо і в процесі переговорів так домовлятися. Давайте спробуємо так, чи це буде в нас влаштовувати. Давайте спробуємо так. Ну, суд – це зовсім інше. І коли в медіації укладається угода, вона може виходити навіть за рамки законодавства, так? Вона може виходити за рамки закону з однією умовою, з одним обмеженням, що воно не зашкодить інтересам третіх осіб, або державі, або суспільству, або комусь іншому. А в межах наших домовленостей це не обов'язково мають бути дотримані чіткі норми закону. Ми домовилися, нас це питання не те, що влаштовує, а задовільняє в повній мірі, і ми будемо виконувати це рішення. Тому медіація для мене – це про любов, доброту і продовження життя в мирі, злагоді і взаєморозумінні. А чи можуть державні установи використовувати цей метод? Тут, до прикладу, безоплатна вторинна правова допомога, чи, можливо, служба у справах дітей, там теж є дуже велика кількість конфліктних ситуацій. Чи можуть державні установи ініціювати залучення медіаторів? Так можуть. І я навіть скажу, що до прийняття закону, закон про безоплатну правову допомогу передбачав одну із послуг, яка надається системою, це якраз надання доступу до медіації. Що передбачає процедура надання доступу? Це те, що ми визначаємо, спілкуючись з клієнтом, який до нас звертається, чи медіабельний його спір, чи підлягає він вирішенню якраз в процесі медіації. І уже кілька останніх років в Україні пілотується проєкт про застосування процедури медіації у кримінальних провадженнях для неповнолітніх.
У Волинській області ми вже другий рік цей проєкт впроваджуємо. У нас є адвокати, медіатори, які пройшли спеціальне навчання і вже впроваджують в практиці якраз цю процедуру. В чому вона полягає? Вона нормується якраз спільним наказом Офісу Генерального прокурора та Міністерства юстиції про впровадження якраз цієї програми відновлення для неповнолітніх. І вона передбачає, що у разі, якщо неповнолітній, який вперше вчинив правопорушення, і це правопорушення невеликої тяжкості або ж це проступок, то за ініціативою прокурора може бути запропоновано процедуру медіації для неповнолітнього та потерпілої особи. І у разі, якщо є згода таких сторін, то вони подають заяву, яка готується прокурором, передається до регіонального центру, і ми приймаємо рішення про застосування такої процедури і залучаємо нашого адвоката-медіатора. Все це відбувається вже в процесі досудового розслідування. Якщо ж вдається медіатору досягти домовленостей і сторони підписують угоду, прокурор подає до суду не обвинувальний так, акт, а подає до суду якраз вже клопотання про закриття провадження у зв'язку з застосуванням медіації. І я скажу, що за роки практики у нас було більше 10 випадків, коли досягнуто такого примирення. Так було 2 чи 3 випадки, коли не вдалося досягти угоди. Були випадки, коли досягнуто згоди, але з тих чи інших причин не виконано так цих домовленостей, оскільки ця процедура також передбачає повне відшкодування завданої шкоди. Не завжди в неповнолітніх є така можливість, але так, це можливо. Ще ви запитували щодо застосування медіації службами у справах дітей чи службами, які працюють з дітьми. То так, дійсно, в їхньому положенні також передбачено застосування цієї процедури. І навіть є наказ, здається, Мінсоцполітики, який передбачає, що у сім'ях, які так є в важких сімейних обставинах, можливо залучення, в тому числі медіатора, для вирішення їхньої сімейної проблеми. Тому цей закон, навпаки, ще більше відкриває можливості для застосування цих процедур. Бо насправді вона потрібна, і ми бачимо, що якраз сімейні спори, коли є інтереси дитини, коли є інтереси інших третіх сторін, які повинні враховуватися так при досягненні домовленостей, дуже важливою є якраз, коли сторони домовляться самі, а не примусово буде їм нав'язане рішення суду, і вони будуть спроможні, чи буде в них бажання, чи будуть можливості так його виконувати. Тому медіація дуже важлива, і ми з вами знаємо так, що вже міська територіальна громада, Луцька міська територіальна громада теж активно працює в цьому напрямку, що дуже, ну, скажімо так, радує, що жителі громади матимуть можливість застосовувати медіаційні процедури в своєму житті. А що потрібно зробити особі? Які є вимоги до особи, яка б хотіла стати медіатором? Вимоги до особи, спеціальних вимог немає. На сьогоднішній день немає вимог ні до освіти, ні до стажу. Тобто треба мати бажання звернутися до спеціальної установи, яка займається підвищенням і, ну, якраз навчанням, пройти відповідне таке навчання, як ми вже говорили, воно має бути не менше 90 годин, і з них 45 годин – це теорія і 45 годин – практика. Хоча, ну, закон не визначає ніяких спеціальних вмінь та навичок. Там немає вимоги, що ти маєш бути юристом, психологом, адвокатом. Тобто це може бути будь-хто, хто має таке бажання. Скажіть декілька слів для наших глядачів, що б ви їм побажали, можливо, декілька порад щодо того, що варто користуватися все-таки цим методом врегулювання конфліктних ситуацій, як медіація? Так, дійсно, шановні глядачі, я би хотіла побажати вам бути в мирі з собою і своїми навколишніми. І коли ставимо якісь інтереси, свої інтереси попереду інших інтересів, треба враховувати
чи насправді це задовільнить нашу потребу, чи насправді це принесе користь як нам, так і іншим. Тому я побажаю всім спробувати спочатку домовитися, а вже тоді, коли немає можливості домовитися, вирішувати це питання в іншому порядку. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це була програма «Ваше право». Говорили ми сьогодні про медіацію та про те, як стати медіатором. Гостею нашої програми була Наталка Смолярчук, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Волинській області. Тепер ми знаємо, яким чином врегульовувати конфлікти мирно. Нехай всім щастить, до нових зустрічей!